Два роки без питної води. У Миколаєві досі з кранів тече технічна вода, і питання щодо будівництва нового водогону не вирішено. Із чим пов'язане зволікання? Марина Михайловська розпитала чиновників. Як бачите, вода жовтувата. А ще тхне і має гіркувато-солоний присмак. Але Таїся Павлівна рада і тій, що є, бо два роки тому Миколаїв залишився взагалі без води. Армія РФ зруйнувала міський водогін. Воду ми ходили, брали внизу, там часники нам давали воду зі своєї скважини. В самому низу туди до річки ходили. Якось ми пробігали між цими сиренами, між цими обстрілами. Дякую Богові, що ми так обійшлися, все нормально. Відтоді робити запаси води для миколаївців – норма життя. І в кухні, і у ванні, і на балконі у пані Таїсі повні баклажки. Хоча носити їх на четвертий поверх у руках нелегко. Попереки ноги вже болять і так, а ще з водою, то, звісно, ще більше болять. І попереки, і ноги, все болить, звісно. Ну, але ж, я ж говорю, ми витримували. Узяти силою Миколаїв росіяни не змогли. Тож разом зі щоденними обстрілами влаштували містянам гуманітарну катастрофу. Водогін був підірваний в чотирьох місцях. Два місця – це було на поверхню виходив водогін, і два місця – це були камери з запірною арматурою, де була навмисно закладена вибухівка, і вона спрацювала. Один навіть ящик вибухівки був, ми дістали з цієї камери, він не розірвався. Миколаїв завжди брав воду з Дніпра, з території Херсонщини. Раніше непрісні річки навколо міста вважалися непридатними для використання. Миколаїв став першим містом, де в мережу запустили солону воду. Цей хід, тобто вода в водогоні загалом, вона дала можливість зберегти каналізаційні мережі. Вона дала можливість зберегти вже взагалі життєдіяльність і стійкість міста загалом, як міста. Тому говорити про те, що це була помилка, немає абсолютно жодного аргументу. Рішення подати її у водогін стало рятівним для міста, але фатальним для мережі. Вона руйнує труби, вона знаходить в трубах слабкі місця, вона знаходить слабкі місця в обладнанні і почала руйнуватися система. Десь через місяць після того, як ми подали цю воду, почалася катастрофа. Ми мали від 15 до 20 аварій на добу. З кранів миколаївців текла вода лише для технічних потреб. Питну привозили волонтери. У місті активно почали бурити свердловини та встановлювати станції зворотного осмосу. Це вироблення чистої води. Зараз вирівнюється, а це вихід брудної води. Миколаївоблтеплоенерго серед перших комунальних підприємств узялося за вироблення та роздачу очищеної води. Зараз у безкоштовних точках набирають майже 10 мільйонів літрів щомісяця. У нас на зараз працює 80 точок, 80 осмосів. З них 77 точок є на видачу води, безкоштовно питної води на населенні міста Миколаєва. Якщо б ми починали і видавали так називаємо очищену воду, то зараз у нас, згідно аналізів Держпродспоживслужби, ми постійно проводимо аналізи, це вода питна. 80 станцій, у нас є 44 свердловини. У помешкання миколаївців досі подають технічну воду. За два роки вона встигла попсувати майно. Почали частіше очистити бойлер, тому що вигрібають там по пів відра цієї накипи. Це буквально недавно я вже це зробила профілактику і кожного півроку так от треба робити. Машинку жалко, стиральну. Майже 40 кілометрів труб зараз у критичному стані, понад 200 кілометрів у поганому. Інколи без води лишаються цілі мікрорайони, у місті постійно лагодять мережі. Більше заміни ділянок производимо, тому що труби ржаві, побиті корозією, і приходиться міняти великі ділянки. Ось на цьому адресі ми поміняли більше 80 метрів труби. В основному ми ставимо хомути ремонтні, тому що труба то пополам, то дірка. Відновити водозабір на Херсонщині намагалися, коли його ще не затопило після підриву росіянами Каховської ГЕС. А нині місто готується споруджувати новий водогін. Було прийнято рішення Європейським інвестиційним банком профінансувати роботу по визначенню варіантів нового джерела водозабору. Робота була пророблена дуже велика, дуже об'ємна. І на сьогодні ми маємо декілька варіантів, декілька технічних рішень, по яких вже прийнята позиція на рівні Кабінету міністрів.
Утім, задля безпеки про цей напрямок роботи особливо не розповідають. Та й терміни відновлення централізованого постачання питної води називають орієнтовні. Щонайменше 25-й рік. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».